Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм-аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Зі мною у студії народний депутат України від опозиційної платформи «За життя» Григорій Мамка та народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Волинець. Вітаю вас. Добрий вечір. До кінця року саме стільки часу дає президент України Володимир Зеленський міністру внутрішніх справ Арсену Авакову, аби той показав результати розслідувань за конкретними справами. Про це глава держави заявив сьогодні під час прес-марафону. Це стосується не тільки міністра, а й оновленого керівництва Нацполіції, Державної прикордонної служби та Нацгвардії. Якщо правоохоронці випробувальний термін не пройдуть, безрезультатно Зеленський пообіцяв, цитую, усіх звільнити. Також президент нагадав про реформу СБУ та прокуратури. Пан міністр Аваков, я не знайшов, дійсно. Це ніякий не компроміс, тому що я нічого йому не винен. І не повинен. Це я. Але є уряд, є прем'єр-міністр. Тому є, скажімо так чесно, випробувальний термін. Ми хочемо побачити нові обличчя в Міністерстві внутрішніх справ. Ми оновили, нова людина там в Нацполіції, наскільки я знаю, точно нова людина в прикордонниках, тому що я про це домовлявся і з міністром внутрішніх справ, і з нашим Кабміном говорив. Потім у нас оновлені, у нас Нацгвардія, нова людина. Там дуже багато нових людей на середньому рівні. Тому є випробувальний термін. Я всім міністрам сказав і всім правоохоронцям. Я сказав відверто. Реальні справи, діючі справи. Будь ласка, принесіть нам до кінця року. Не буде, ми всіх звільнимо. Про початок докорінної реформи Національної поліції напередодні заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Було прийнято рішення про надання статусу міжтериторіального департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Ми створили такий собі інтегрований орган всередині Національної поліції, який буде складатися, тобто він дасть можливість в регіонах працювати людям, які будуть підпорядковуватися безпосередньо Києву, а не окремим керівникам територіальних головних управлінь Нацполіції в областях на місцях. Це певною мірою експеримент, але ми сподіваємося на те, що він точно дасть можливість оперативніше реагувати на ті виклики, які сьогодні у нас є, і ефективніше боротися з організованою злочинністю. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, ми тільки що почули слова президента про те, що якщо він буде незадоволеною роботою МВС, то пана Авакова можуть звільнити разом з усім міністерством. Дійсно, президент сказав, що Авакову він дає випробувальний термін для Авакова, встановлює. Я хочу сказати, що в свій час... У президента є великі повноваження для цього. І є монобільшість, і є Кабінет міністрів, який ним контролюється. Але в свій час, в 2014 році в жовтні, я мав причетність до того для серйозних кадрових змін в Міністерстві внутрішніх справ. Раптом в мене забарахлив телефон. Я кілька днів був без зв'язку. Після цього я звернувся до сервісної служби. Мені замінили згорівши сім-карту, потім на другий день знову згорів телефон. Я прийшов в сервісний центр, не просто згорів телефон, не працював. Виявилося, що згорівша сім-карта і згорів телефон. І мені натякнули, що телефон знаходиться на прослуховуванні, дали зрозуміти, що дуже сильний йшов сигнал випромінювання. Я звернувся до Служби безпеки, поки що на той час негласно. І вийшло так, що в Міністерстві внутрішніх справ незаконно взяли мій телефон на прослуховування. Пане Григорію, ви теж мали відношення до цього. А також це генерал Сакал. І це вийшло не тільки на СБУ, вийшло на президента Порошенку. Бо я написав звернення до генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ, до президента і так далі. І тоді президент Порошенко зробив заяву на всіх каналах телебачення. І він вимагав від міністра Авакова звільнити всіх старих заступників міністра. І так виглядало, що вони всі звільнені. Вони ще довгий час працювали. Це був жовтень 2014 року. А сам Аваков досить сильна фігура зараз. В його руках зосереджені великі повноваження. Я думаю, що за деякий час він зможе показати певний свій стиль роботи при новому президентові. І, очевидно, нічого не загрожує зараз Авакову і також не загрожує відставка. Я так гадаю, в принципі, що пан Арсен Аваков вже показав свій стиль роботи, коли залишився на цій посаді. І зараз Антон Геращенко у нього зам, тому, грубо кажучи, стара нова влада структури МВС. Чи є це реформи при новій владі? Ну, дивіться, вам рекомендую, якщо ви дійсно писали заяви, повинні бути відповіді про... Почекайте, повинні бути відповіді, але якщо нова влада є, вже зміна на президента, новий Кабінет міністрів, новий генеральний прокурор, я думаю, що все-таки технічні можливості спеціалістів, що в службі, що в Генеральній прокуратурі, можуть поставити, чи був телефон на простушки, чи ні. Я думаю, що не треба нікого прощати, розбирайтесь по закону, саме основне. З приводу реформування, дуже... трагічна ситуація, коли реформою правоохоронної системи займається а) президент, б) прем'єр-міністр особисто і особи, які призначені на політичні посади. Правоохоронна система повинна діяти як в складі системи, як швейцарський годинник, і по тим нормам, по тим законам, підзаконним інструкціям, які діють на території України. Якщо є інший підхід змінювати ту чи іншу правоохоронну систему, результата не буде абсолютно ніякого. Можеш перейдіти форму, можеш нові автомобілі видати, але сам підхід до виконання своїх функцій, не сервісної служби, а виконання функцій, він повинен бути інший. Ну, наприклад, прем'єр-міністр оголосив сьогодні, що реформування розпочалося, створено інтегроване реформування, ніхто з фахівців не розуміє, що це таке, і наводить приклади по тій службі, що буде створено територіальні підрозділи, управління стратегічних розслідувань, які будуть напряму підпорядкуватися Києві і наведуть лад. Хочу розкрити один секрет, що це управління створено рік назад на аналог бувшої служби по боротьбі з організованою злочинністю. Ще в інтернеті, коли підняти користувачі сміялися УСРА, там або така абревіатура, то воно рік назад створене, воно працює. Це тільки формальний признак щодо створення територіальних підрозділів чи міжтериторіальних підрозділів для того, щоб збільшити штат, збільшити можливість підрозділу, який функціонує рік. Як воно функціонує, якщо ніхто цього не помітив? Якщо ніхто цього не помітив, реального результату роботи, то щось створені підрозділи, які вже рік пропрацював, щось не так відбувається. Необхідно все-таки з боку Міністерства внутрішніх справ, керівництва Національної поліції робити кроки відкриті, більше збільшувати матеріальний стан, давати більші поліпшення в роботі. Саме з початку роботи – це оперативні підрозділи, слідчі підрозділи, щоб забезпечити матеріально для полегшення їх роботи. Необхідно на законодавчому рівні виходити з ініціативами, щоб навантаження не було 100% на одного слідчого, а 70% оперативного складу до цього часу не запущено в роботу. Всі ж розуміють, що 4 роки чекали з моменту розпочатку роботи кримінальних проступків, створення нового підрозділу як органу дізнання. Але хочу сказати, що з 1 числа наступного року повинен запуститися в роботу як такі підрозділи органу дізнання і піти в роботу законодавчо вже визначені і прийняті норми щодо кримінальних проступків. Але, на мою інформацію, ці кримінальні проступки можуть померти, не родившись, тому що керівники Генеральної прокуратури не можуть внести відомості до єдиного реєстру досудового розслідування і не запустити таку форму, як кримінальних проступків. Проблематика в тому, що фахівці не приходять на такі посади політичні для того, щоб а. Організувати роботу, б. Вірно її налаштувати і не говорити такі речі спочатку в телевізор про те, що ми зробили. Люди хочуть чути в короткий час і конкретний результат. Якщо політик чи державний службовець, який займає політичну посаду, виходять на телевізор і анонсують про ці речі спочатку або гучне розслідування, або гучну реалізацію, ну, як практика показує, що 99% не доходять до суда ті провадження, які є резонансними. Ну, що стосується пересічних громадян України, справа в тому, що довіра до роботи МВС, скажімо так, ну, взагалі дуже слабка, бо її взагалі немає. Тому хотілося б все ж таки почути, чому, на вашу думку, і також на думку Михайла, пане, скажіть, будь ласка, чому все ж таки залишився Арсен Аваков? Ми тільки що почули, що це політична посада зараз. Політичний момент в тому, що Аваков зорієнтувався перед самими виборами, зробив чітку заяву і подав сигнал, що він не допустить зловживання на президентських виборах. І це досить серйозна його заслуга. Був поданий чіткий сигнал, були дані відповідні спущені команди на всі рівні, що поліція буде здійснювати контроль за дотриманням законодавства під час виборчої кампанії. Можливо, Аваков проявив якийсь демократичний підхід, а крім того, можливо, він помстився президенту Порошенку за деякі знущання над ним. Тобто зробив все по закону, це помстився Порошенко? Я говорю, можливо, я не сказав, що він помстився. Я висловив своє припущення. В принципі, якщо він зробив по закону, то це дуже класно. Ми зараз маємо... Ми могли б мати інший результат виборів і могли б наслідки мати інші. Зараз ми маємо дзвінок в ефірі. Ми чуємо вас? Так, будь ласка, задавайте питання, ви в ефірі. Щось немає з'єднання. На жаль, дзвіночок обірвався. Давайте продовжимо все ж таки тему цю. На вашу думку, чи правильно, що він залишився на цій посаді, Арсен Аваков? Чи є це продовженням цих реформ? Країна знаходиться в стані війни. Аваков має відповідний авторитет серед учасників АТО. Він формував спеціальні підрозділи від самого початку. Я знаю багатьох людей. У Авакова є досить серйозні заслуги на початку 2014 року, коли мало хто здатний був взяти на себе відповідальність за ту ситуацію, яка спочатку відбулася в Криму, а особливо на Донбасі. І коли замовчувалось, що гинули тисячі і тисячі людей, наприклад, в кінці серпня, десь там 20 серпня 2014 року по 26 серпня, загинуло десь до 1500 людей у Донецькій області, а 24 серпня офіційно повідомлялося, що загинуло 4 людини. І я в той час був на Майдані під час параду, мені від того часу стидно, і коли в цьому, що я там взагалі знаходився, і я не мав чіткої, ясної інформації. Але Майдан, так? Так, це дуже важливо, хочу про це сказати. Бо вже в кінці серпня до мене звернувся один земляк із Донецька. Він сказав, що з Міністерства оборони звертається, щоб я допоміг зібрати залишки, останки людей і військових, які загинули в Донецькій області, в Старобешівському районі, в районі Сніжного. Він дав мені контакт двох офіцерів Міністерства оборони. Один із них був Дніпропетровський, який мав взяти рефрижератор і з ним виїжджати в Донецьку область, а другий в Києві. Я з ними постійно контактував. Я звернувся до керівника гірничо-рятувальної служби Донбасу і спитав, де є ще керовані загони гірничо-рятувальної служби України. Він сказав, і в Торезі, це поруч Сніжним, прямо біля кордону з Росією, а також в Красному Лучі, в Луганській області. Це те, що найближче було до Саур-Могил. І коли вже представник Міністерства оборони був на місці, відбулася якась заминка. Я сам став телефонувати, питаю, в чому справа. Він каже, кожну годину росіяни змінюють правила нашої роботи там. І ми вживали слово «бійці». Так, в штатному розписі працівники гірничо-рятувальної служби, вони називаються «бійці». Так було в Радянському Союзі, так і в Україні. Слово «бійці». І наші розмови прослуховувались, і це збивало російських військових. Вони потім долучили представників пожежників, рятувальної іншої служби, які в хімкомплектах, які використовуються під час ядерної війни, пальчата резинові і в протигасниках збирали залишки людей. Я спитав того офіцера Міністерства оборони, скільки людей загинуло. Спочатку вони говорили 450, потім вони мені сказали 750. Я пішов в СБУ, спитав, скільки людей там загинуло, сказали 1500 людей. В основному там загинули добровольці, які з Майдану пішли туди. І по цей день ніхто чітко не встановив, скільки загинуло людей і так далі. Але я про що говорю? Це була наскільки складна ситуація, Аваков чи не єдиний на той час, хто не розгубився, який знайшов людей і формувалися добровольчі загони. І він зіграв досить позитивну роль. Хто про це забув, і так само по Маріуполю. І колись пройде час, і люди заговорять. Давайте ми сьогодні ще годину обговоримо всі ці питання, пов'язані саме з реформами МВС, прокуратури, а зараз у нас дзвіночок телеглядача. Будь ласка, ви в ефірі, задавайте питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, почему наш президент, главнокомандующий, не может дать простой приказ «перестаньте стрелять»? Польша. Второе. Какие могут быть гражданские лица препятствовать отводу войск? Все. Он главнокомандующий. Дякую, ми почули вас. Ну ось, в принципі, дуже важливе питання. Ми знаємо, що зараз є, це дуже велика проблема, що стосується відводу військ від лінії розмежування. І ми знаємо, що там є саме ветерани АТО. Ми знаємо, що там є силовики, які підпорядковуються, ну, скажімо так, експерти називають, що є люди саме Арсена Авакова, а деякі, які працюють безпосередньо там з Олексієм Петровичем Поробовим. Тобто вони таким чином зараз саме політичним шляхом вирішують свої проблеми і тиснуть на президента Зеленського. Скажіть, будь ласка, так, ось ми зараз почули питання. Чому президент зараз не може вирішити це питання? Тобто чому стріляти? Силовики мають стріляти в українських багатьох патріотів, які являються учасниками АТО. Зараз питання таке, що треба зробити? Чому зараз президент не може вирішити питання, коли там залишаються мирні люди і очікують на озброєних людей, які не підпорядковуються навіть головнокомандувачу України? Не може президент зараз давати такі вказівки. Що йому треба зробити? В зоні розмежування надзвичайно складна ситуація. Розграбовані шахти за ці 5 років, невиплачена зарплата, поруч з золотим страйкують уже 5-ту добу шахтарі на шахті Гірське. Іде затоплення горизонту, тисячного горизонту на цій шахті. Затоплено два горизонти на шахті Золоте, де розікрали спочатку шахту. Це дуже прикро. Позавчора на шахті Карбоніт почався страйк. А завтра в Сєвєродонецьку шахтарі із Лисичанська, так само як з Первомайська, будуть пікетувати обласну адміністрацію. Що робить президенту, щоб зробити відведення військ? Тому що ми зараз знаємо, що замість Збройних сил України, які підпорядковуються головнокомандувачу України, гаранту Конституції, приходять озброєні формування, які не підпорядковуються. Президенту не варто поспішати. Що йому треба робити? Я знаю, що ці люди зверталися до шахтарів, до профспілкових лідерів, щоб сконсолідувати свої дії. Я ще раз говорю, досить непроста ситуація, і нема куди відводити війська, тому що оборонні рубежі на лінії відводу, куди мають відійти війська, це ж степ, і йде похолодання, вони теж не підготовлені. І той момент, що нема режиму тиші впродовж 7 днів, йдуть обстріли, це навіть як допомогло президентові, тому що вивезти війська просто в степ поставити, а зброя в руках людей, і з одного боку, і з другого боку. І якісь треті особи, як ви кажете, націонал-патріоти там знаходяться, які з свого боку теж мають свої аргументи, які воювали. Є аргументи, є закон. А є інші, і з тої сторони закуповують. Скажіть, будь ласка, так. Інформація пішла в засобах інформації, що керівництво держави дало наказ поліції на блокпостах застосовувати вогнепальну зброю. Це було 2 дні назад. Хочу запевнити, що співробітник поліції наказ на застосування зброї в такій ситуації не буде виконувати. Хто б що не хотів проти громадян України. Є вичерпний перелік застосування вогнепальної зброї співробітникам поліції. Він передбачений законодавчо, і якщо співробітник поліції перевищить межі застосування зброї, він розуміє, що це кримінальна відповідальність відносно нього. Ну так, звісно. Іншої причини, як виписана в законодавчих актах і в законах застосування зброї, її не існує. Неможливо на даний час, щоб керівник дав наказ застосувати зброю, і співробітник поліції, знаючи, навчений законодавчо, просто достав і застосував. Це просто нереальні речі. Якщо говорити з приводу... Питання телеглядача зараз. Що робить зараз президенту для того, щоб мирні жителі, які зараз залишаються там в сірій зоні, вони насправді побоюються? Що робити зараз, але хочу сказати... Почати з того, що коли обмінювалися паперами представник контактної групи від України Кучма, Забіскі щодо формату переговорів і виконання мінських домовленостей, необхідно було головнокомандуючому з того часу вже планувати свої дії, передбачати наслідки, які повинні бути, і проводити з ними роботу для того, щоб вирівняти ситуацію. Спочатку з суспільством, потім з формуваннями, вони не можуть бути самостійними, тому що закон України забороняє бути самостійним добровольчим батальйоном. Вони повинні бути в складі або Міністерства внутрішніх справ, або Міністерства оборони і все інше. Але ж ми бачимо зовсім іншу картину. Я вибачаюся, так, у нас дуже обмежений час. Що робити на даний час? Необхідно виходити, проводити переговори, роз'яснювальну роботу проводити і гарантувати особисто безпеку в тому квадраті, там невелика площа, безпеку мирних громадян, безпеку військовослужбовців, національної поліції під час розмежування і розводу військ. Брати на себе відповідальність. Якщо цього не буде, буде збурення в суспільстві, якоби на понеділок анонсована акція. Я почув вашу відповідь, президент повинен взяти на себе відповідальність. Зараз у нас ще один дзвінок від телеглядача. Ви в ефірі, ми чуємо вас, кажіть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню із Одеси, страдальної, які людей сожгли. Мене цей питання через 5 років до сих пор болить. Как будто мой дом жгли. У меня вопрос депутату Волинець. Скажіть, будь ласка, а де ж матері, де жінки, де діти тих людей, 1500, яких убили? Чого вони не виходять на Майдан? Не треба їх похоронити своїх было. Убили 1500 людей и тишина. 4 человека убило. Ответьте, пожалуйста, что у нас за страна? Дякую вам, дякую. Оскільки питання до мене, то відносно військових там ще більш-менш якийсь облік вівся і так далі. В основному туди переміщалися добровольці з Майдану. І коли матері... Одесу ви маєте на увазі? Я не за Одесу говорю. Якраз за тих 3 тисячі людей, які загинули в Донецькій області у серпні місяці, в 3-й декаді серпня. Там була ще дана команда, звідси з Києва, перемістити всі війська в одну точку. І з території Росії вони були знищені. Там все згоріло. І загинуло досить багато військових. Якщо відносно військових там ще якийсь облік вівся, то відносно добровольців, коли матері розшукували своїх синів, то їм дуже часто говорили, що ми їх туди не посилали. І вони знаходяться якби в розшуці. Вони нібито й не загинули. І мені навіть невідомо, наскільки глибоко проводилась експертиза тих залишків тіл, які збирали. І, можливо, ви як спеціаліст цієї області, можливо, знаєте більше, ніж я, тому що я не був у парламенті в 7-му, 8-му скликанні. Я зараз зайшов у парламент 1,5 місяця назад в 9-му скликанні. Я теж там не був, теж 1,5 місяці зайшов назад. Хочу сказати про те, що на початку 2015 року на базі адміністрації президента проводилися оперативні наради. Я також проводив в них участь і відпрацьована була в короткий час така, коли 2 рефрижератора вагони стояли в Дніпропетровську з остатками тіл. Довго стояли там? Відпрацьована система була, і вона діє на даний час. Деякі народні депутати лобіювали свої системи щодо впізнання. Ми застосували 6 апаратів, які є на території України з приводу визначення ДНК. Слідчі з криміналістами оглядали частини тіла, відбирали ДНК, заводили її в базу, тоді підписали реєстр щодо бази ДНК єдиної. І в кого зникли там рідні або пішли воювати і загинули, і немає звістки від них, люба людина по матері могла прийти в любе відділення поліції, написати заяву, відібрати від неї зразки ДНК по матері, загнати в базу, і процес співставляння 2 ДНК, він дуже багато повстановлював осіб, хоча б остатки тіл, щоб провели захоронення і знали об'єктивну картину. Ця система є, вона працює, і необхідно все-таки з боку національної поліції розказувати людям такі речі, не повинні там стіснятись, говорити, як є, дати алгоритм роботи, щоб люди дійсно знали, куди прийти, написати заяву, де здати свої зразки ДНК, і щоб встановити об'єктивну. Це добре, що зараз ми даємо такі пояснення і відкрили таку завісу, але ж дуже багато цих залишків не було знайдено. Там просто метал горів, там все знищувалось, там земля горіла. Ми працювали з того, що було вже на виході, яка ситуація склалася, і максимально положити це в рамки закону, технічно забезпечити, щоб встановити швидкий процес на той час щодо встановлення осіб. Дивіться, в той час там була жара до 40 градусів. Це кінець серпня, початку вересня 2014 року. Неймовірно була жара. І це гора, з цієї гори, якраз вона на кордоні між Росією і Україною, видно практично весь Донбас у ясну погоду. Коли радянські війська звільняли Донбас, коли вони взяли цю гору, то вони дуже швидко звільняли Донбас. У нас ще один дзвіночок в ефірі. Будь ласка, ви в ефірі, кажіть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я тут на Волгограді. Ви знаєте, у мене питання до Волинця. Вот он говорит, что нельзя, это герои, они были там воевали, их нельзя стрелять. И говорит, какие же они герои, если они там воевали? Почему они не слушают президента, главнокомандующего, а делают бардак и беспредел? Разве это герои? Дякую, дякую. Ну, знову ж таки, ви розумієте, зараз людей дуже хвилює, що вони радіють тому, що Збройні сили України, скажімо так, і по той самий бік, що озброєні люди, йде відвод військ. Але ж вони зараз дуже стурбовані тим, що приходять ветерани АТО, які не підпорядковуються. І що їм робити? Вони не бачать з цього виходу, розумієте? Люба війна, навіть сторічна війна, вона має початок, має кінець. І ця війна теж, її треба поскоріше завершувати. Ми бачимо, що на всіх містах виходять люди, які сприймають цей мирний процес як капітуляцію. Ми багато чого не знаємо. Ми не знаємо, чи є таємні якісь домовленості. Скажімо так, виходить що хто каже, ні капітуляції. То не 10 тисяч було, як поліція подає інформацію на Майдані, що біля 10 тисяч. Ви як спеціаліст, ви ж знаєте, як підраховується. 4 людини на 1 квадратний метр. Ми бачимо, яка площа величезна на Майдані. І зрозуміло, що там значно більше 10 тисяч. Я маю на увазі всю Україну. І ті люди, які там, вони думають інакше. Тут не можна застосувати, правильно було сказано, ні зброю, ні силу і так далі. Є молоді люди, які надзвичайно патріотичні, які йшли, воювали, захистили нашу державу. Мир для нас. Ми теж не повинні цього забувати. І я, як людина з Донбасу, мені телефонують дуже багато людей із зони розмежування, вони надзвичайно схвильовані, як насправді буде відбуватися цей мирний процес, відвід військ і так далі. Чи не буде здана, вони задають питання, чи не буде здана вся територія Донецької, Луганської області, чи далі в процесі уже в майбутньому, в процесі голосування і так далі, чи не розповсюджується ця сепаратистська зараза на всю територію України. Ми ж про це маємо говорити і всесторонньо обговорювати. Ну, давайте почнемо з того, що все збурення пішло після обміну документами представника контактної групи, і названа ця ситуація була як формула Штайнмаєра. Все збурення пішло після цього. Хочу сказати, що формули Штайнмаєра в апріорі не існує, немає жодного документу. Є мінські домовленості, які були підписані абсолютно раніше. Якщо президент взяв на себе відповідальність і почав робити визначені кроки для підготовки розгляду питання в нормандському форматі, то необхідно було все-таки інформаційно провести цю роботу, запевнити, дати свої гарантії особисті і планувати свою роботу вже частину відкритої, а президент не може розказати всіх фактів, по суті, як головнокомандуючий, про всі обставини, які він запланував, тому що є рівень доступу до документів. І гра на міжнародному рівні, вона, ну, передбачає певні кроки для виконання тих чи інших домовленостей. З другого боку, що президент не озвучує підготовку документів щодо проведення нормандського формату, тому що вже коли перші особи, які приймають участь в нормандському форматі, збираються, вже, по суті, підсумкові документи повинні бути пропрацьовані, поставлені рішення і все інше. Тут би все-таки акцентувати на цьому увагу. Звертаю увагу ще раз, що розвід військ, те, що взяв на себе представник України в контактній групі, він передбачає перед собою, я рахував, 20-25 квадратних кілометрів, по суті. Може Національна поліція, ОБСЄ забезпечити безпеку, але під егідою гарантій президента взяти на себе відповідальність і все-таки вирівняти ситуацію і з добровольчими батальйонами, і з добровольними, і з добровольцями, які там знаходяться, провести зустрічі, дати особисті гарантії безпеки, і тоді може зрухнути процес вперед. Необхідно не давати інтерв'ю там в визначених місцях, як сьогодні це відбувається чи відбувалося, а все-таки їхати туди і забезпечувати гарантіями своїми особистими саме безпековий підхід на цих територіях, де повинно відбутися розмежування військ. Дякую. У нас ще один дзвіночок в студії. Будь ласка, задавайте питання, ви в ефірі. Не дочекалися, на жаль. Зараз я що хочу сказати, зараз ми всі бачимо, що країни ЄС, також представники навіть НАТО і ОБСЄ, вони всі кажуть про те, що вони дуже схвалюють перші кроки формулу Штайнмаєра. Кажуть, що за будь-яких обставин повинен бути мир. І формула Штайнмаєра, дійсно, ще Петро Олексійович казав, що раніше, коли був президентом, що потрібно її імплементувати, але ж зараз він взяв свої слова назад. Так ось я все ж таки до чого. Я бачу, що на даний час всі ці акції, що стосуються на Майдані, що стосуються ветеранів АТО, які зараз хочуть займати позиції Збройних сил України. Я зі свого боку бачу, і дуже експертів, я з ними погоджуюсь, їх використовують саме із політичних якихось цілей. Для чого? Знову ж таки кажу, тому що є непорозуміння і є бажання тиснути якимось чином на президента. Але ж всім нам потрібен мир. І всі експерти також саме погоджуються, що продовження цих акцій, багатих акцій, неможливо, тому що все ж таки більш ніж 70% народу України підтримують дії зараз президента України. Тому давайте далі ми перейдемо до питань прокуратури. Генпрокурор Руслан Рябошапка підписав наказ про звільнення прокурора Дніпропетровської області. Це 18-й прокурор області, якого позбавив посади новий генпрокурор України. Так Рябошапка реформує орган. Першим етапом було ухвалення відповідного закону, другий етап – порядок проведення атестації. Про великопрокурорське оновлення очільник відомства заявив під час брифінгу минулого тижня. Наша прокуратура має бути новою і оновленою. Ми бачимо в ній меншу кількість прокурорів. Ви знаєте, що сьогодні кількість прокурорів на душу населення в Україні є однією з найбільших в світі. І ми не бачимо потреби для того, щоб в системі правосуддя була така велика кількість прокурорів. Але ці прокурори повинні бути справедливими, ці прокурори повинні бути доброчесними і ці прокурори повинні бути ефективними. Для того, щоб прокурори були такими, ми пропонуємо запровадити постійну, періодичну перевірку доброчесності. І ми для цього залучили, зокрема, наших колег із Національного антикорупційного бюро України. Вони допомагатимуть нам здійснювати перевірку на доброчесність як кандидатів в прокурори, так і тих прокурорів, які будуть проходити атестацію. Такий підхід до реформи відомства обурив працівників Генпрокуратури, тож вони написали листа президентові Зеленському. В документі зазначено оновлення, яке розпочав Рябошапка, спрямоване на створення контрольованого стада на службі особисто у Генпрокурора. За їхніми словами, була просто зачистка неугодних. Кажуть, прокурорам, наприклад, як вівцям запропонували погоджуватися зі звільненням, навіть якщо проти них буде використана інформація з анонімних джерел, без офіційного підтвердження. Робитимуть це кадрові комісії. До них прокурори звернулися окремо, цитую: «Не думайте, що ви вовки, а ми барани. Ні, ви такі ж барани, тимчасово признані вовками. Та свого часу вас також пустять під ніж, як і всіх нас». Якщо президент не почує прокурорів, обіцяють протестувати. Ми зараз до реформ у прокуратурі. Насправді всі пам'ятають справу з Стерненко і вбивством. Але ж після того, як сам Стерненко був у Генеральної прокуратури Рябошапка, ми всі дізналися, що цю справу чомусь передали в СБУ. Знову ж таки, це реформи чи як? Скажіть, будь ласка, пане Григорію, зі свого боку, як фахівець в цієї галузі безпосередньо. Крім того, що я є народним депутатом, я ще є заступником голови комітету по правоохоронним органам. 1032 законопроект був внесений з боку президента. Він підтриманий, внесений як невідкладний. Розглядалося питання щодо внесення змін до деяких законодавчих актів і виступав дуже простими речами. Що, по суті, ці зміни законопроекту, закону про прокуратуру, вони створюють абсолютно новий орган. Неможливо за рахунок старого закону новими змінами створити новий орган. Верховна Рада проголосувала, маючи монобільшість, і наділила Генерального прокурора дуже великими повноваженнями. Чому дуже великими? Тому що, на мою думку, дай Бог, щоб всі задумки, які запланував Генеральний прокурор, маючи такі повноваження на своїй посаді, вони збулися, але це дуже, крім повноважень, велика відповідальність. Чому відповідальність? Тому що Верховна Рада довірила Генеральному прокурору самостійно приймати рішення. Казніть нельзя, помилувати. Роботу дисциплінарних комісій заблоковано на 2 роки, зупинено. По суті, всі перевірки проводяться одноособово. Призначення керівництва вже відбулося. Чи вони відбулися за рахунок тестування конкурсних комісій, про це нікому не відомо. А особовий склад прокуратури, по суті, 3 роки назад пройшов всі тестування, переатестацію і працював там на протязі 3 років. Наскільки я знаю, це рядові співробітники прокуратури звернулися до президента з відкритим листом. На мою думку, це також не є вірним способом розказувати про ті чи інші повноваження. На мою думку, все-таки Генеральний прокурор повинен їх чути, повинен приймати якісь баланси прийняття рішення. Якщо Генеральний прокурор мовчить, то, на мою думку, він повинен вийти, сказати суспільству, провести з активними такими співробітниками Генеральної прокуратури чи прокуратури і роз'яснити їм свою позицію. І відкрито сказати, що я з цими людьми, які не пройдуть це тестування, я не буду працювати, тому що я взяв на себе функцію. Тим паче законними повноваженнями вона наділена, що Генеральний прокурор, по суті, і процесуальне керівництво, прокуратура відповідає за всю безпеку в державі. Чому? Тому що всі органи правоохоронні, вони все рівно залежать від Генеральної прокуратури. Якщо є орган досудового розслідування, орган слідства правоохоронного органу, наприклад, Національної поліції, то все рівно вони йдуть до прокуратури, яка здійснює процесуальне керівництво. І процесуальний керівник керує ходом розслідування всіма речами, які підпорядковуються напряму Генеральної прокуратури. І, на мою думку, по суті, ті повноваження, які є в Генерального прокурора, вони є дуже великими. Немає запобіжників щодо їх зупинення. Тобто Генеральний прокурор Рябошапка передав справу Стерненко, який підозрюється в вбивстві СБУ. Дивіться, якщо говорити саме стосовно справи Стерненка, то, наскільки я знаю, що кримінальне провадження задокументовано, розслідувано, вийшли слідчі Національної поліції до підозри і, знову ж таки, звернулися до Генеральної прокуратури щодо затвердження підозри. Цей процесуальний документ волокітився декілька неділь, а потім вже журналісти там побачили зустріч Стерненка з Генеральним прокурором. І в цій ситуації, на мою думку, Генеральний прокурор не мав права змінити послідні, хоча по закону і наділені такі повноваження, але з боку морального він не повинен мати зацікавленості в тій чи іншій персоналі. Якщо Генеральний прокурор змінює орган досудового розслідування, то з Національної поліції до Служби безпеки, то необхідно було б відкрито людям сказати, які підстави для зміни розслідування. Ми ще повернемося, це дуже такі гарячі питання. У нас вже, на жаль, закінчився час. Я дуже радий буду вас знову бачити в студії. Я дякую нашим гостям за змістовну розмову. Це була програма «Прайм Аналітика» і я її ведучий Іван Міглазов. До зустрічі. Це прямий ефір.